Спробою перешкодити реальній опозиції назвали експерти включення лідерів опозиційного блоку Олександра Вілкула, Бориса Колеснікова і Вадима Новинського до розширеного санкційного списку Росії. Вони відзначили, що за складанням списку стоїть Медведчук. До цього його протеже Юрій Бойко написав заяву в поліцію на Бориса Колеснікова, щоб завадити опозиції провести з'їзд. Втім, такі дії Бойка, який діє у зв'язці з українською та російською владою, не роблять слабкіше опозиційний блок, який продовжить захищати права громадян України і виступати за відновлення миру та економіки. Фактично це помста за Бойка, помста за Льовочкіна, помста за те, що їх виключили із фракції. Якщо б було хоча б якесь стратегічне мислення у тих, хто складали цей список, вони хоча б двох-трьох людей із платформи «За життя» включили б у цей список, хоча б для годиці, хоча б про людське око. От. А так в результаті просто відбувся поділ на своїх і чужих. Ми виділи, як Бойка з вами вже обращався в МВД, виясняє, якщо ти побив грошки з опоблоком, якщо ти хлоп, лопаешь дверью и уходишь, ну зачем, собственно, во след обращаться за помощью к власти? Оппозиционер, апеллирующий к власти, это нонсенс. Там он не найдет однозначно справедливости. И вот в этой ситуации обращаются еще и к администрации президента России и с участием премьера России пытаются надавить на неправильных с точки зрения Кремля оппозиционеров. Глупость. Глупость и баллов, электоральных баллов, такой ход однозначно не добавит.